Тимур, о, до речі, людина, яка зовсім не вміє брехати. Боже, а я, коли в мене була зайва вага, на день народження свого друга ми були з Тимуром запрошені, і я когось біса, я одягла коротку сукню. І я так перед дзеркалом стою, а в мене кріпкі ножки. Кріпенькі. Я і зараз не дуже міні одягаю, а тоді не знаю, що на мене найшло. І Тимур так ходив, каже, мені здається, що вбрання трохи не твоє. Я кажу, в мене просто товсті ноги. Він каже, ну не такі вже і товсті. Але довжина не твоя. Я років 10 пройшло. Ну, я сплю в таких піжамних шортах. І я така завжди, типу, ну йду до ліжка. Твої не такі вже і товсті ноги прийшли. Нічого, господи, скільки ти будеш мені це сказувати.